Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика.UA» продовжує наш ефір. Ми будемо обговорювати у нашій студії питання енергетичної політики з гостем ефіру, експертом з енергетичних питань Сергій Дяченко. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Сергію, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, опалювальний сезон у Києві може розпочатися навіть і раніше. На цьому наголосив столичний голова Кличко. Ми бачимо, що після різкої спеки в Україні прийшло значне похолодання. Чи готова сьогодні Україна розпочати опалювальний сезон раніше не лише у Києві, а й по всій території України? Ну, якщо говорити про запаси газу, так як ніколи. Ну, зрозуміло, чому зроблена така заява, оскільки і буде рані осінь цього року, вже холоди реальні такі, жовтнева або навіть листопадова погода вже почнеться на наступному тижні. І буде доволі прохолодно. Це не тільки в Києві, це по всій країні. І у нас, як ніколи, великі запаси газу. Було в серпні, я от останній раз дивився, було 3 мільярди кубічних метрів сховища. Це дуже багато. Тому Україна, ну там звичайно, що вже зазвичай більш скромні показники запасів вугілля на електростанціях, але ми вже звикли до, так сказати, постачання вугілля на електростанції фактично з коліс, воно більш-менш працює останніми роками, а от газу більш ніж достатньо, і в принципі ми можемо собі дозволити і більш ранній початок опалювального сезону. Плюс, звичайно, що і політична ситуація пов'язана з виборами, будуть намагатися, значить, таким чином робити краще споживачам, так сказати, покращувати імідж. Тому нам з вами добре, значить, мерзнути не буде. Добре, але доведеться платити за цей газ, і вже з вересня місяця ціна на газ знову зросла, якщо не помиляюсь, на 45%. Якщо почнеться ранній опалювальний сезон, то все-таки з нашої кишені доведеться за це платити. Наскільки я розумію, що це не останнє підвищення ціни на газ, оскільки в опалювальний період ціна зростає. Ні, я думаю, що для споживачів, ми ж, в принципі, да, ми ж з вами на ринок перейшли. Тому поки фіксована ціна, як в електроенергетиці, то да, ми, значить, просто обіцяють в жовтні підвищити, і ми проведемо з цими цінами опалювальний сезон. За газ ми вже ж, оскільки нас перевели з вами на ринкове ціноутворення, можливе коригування тепер ціни і в опалювальний сезон. Ну, будемо сподіватися, що цього не відбудеться, і ми будемо більш-менш, отже, підвищили нам ціни, більш-менш стабільно пройдемо з ними опалювальний сезон, але є зворотній бік, якщо ми на ринку, то влітку ціни змушать знижуватись. Подивимось, як це, так сказати, будуть з нами поводитись постачання. Тобто ми напряму залежимо від європейських цін, наші ціни підв'язані під рівень цін на газ у Європі? Ну так, але суто теоретично ми пов'язані з ринком. Але, на жаль, поки що ринок повноцінний, конкурентний не сформовано. І, у нас є... А чому не сформовано? Що на заваді? Треба, так сказати, збільшувати джерела, диверсифіковувати джерела, щоб хоча б 5-6, як в Європі. Ну, оскільки у нас такого ще нема, то, скажімо так, недостатньо конкурентний ринок на сьогоднішній день. Більше половини контролює один постачальник «Укргазвидобування». Тому все ж таки є ознаки монопольності на нашому ринку, і, скажімо, ціноутворення повинно контролюватися відповідними органами, зокрема НКРЕ, антимонопольним комітетом, щоб постачальні компанії не завищували. А от дивіться, таку ідею підтримала Верховна Рада буквально днями — надати дозвіл оператору ГТС купувати газ на біржі. Це позначиться на вартості ціни на газ? Яким чином ці речі зав'язані на формуванні ціни на газ? Я не думаю, що це ж для власних потреб і для балансування. Ну, перш за все, для балансування, бо там для власних потреб вони і так закуповували. Це невеликі обсяги покриття небалансів. Я думаю, що законодавчо закріпити цей факт необхідно, оскільки це все ж таки
ну, можна трактувати як порушення третього пакету, ну, вимог третього пакету, оскільки транспортна компанія, яка здійснює транспортування, не може торгувати, а при балансуванні, ну, це ж хтось купує цей газ. А тому законом зафіксовано, що це не комерційна операція, а це операція диспетчерська, тобто балансується таким чином ринок. Ну, це, я думаю, з цієї точки зору це важливо. А так, оці операції не дуже вплинуть, ну, небаланси, вони періодично виникають добові, але не такі великі, щоб впливати на ціни на транспортування. А ви вже згадали про диверсифікацію джерел газу. Що це може бути? Це розмова може йти і про скраплений газ? Про що йде розмова? Звичайно, ми можемо почати вже в осяжній перспективі отримувати польський газ, скраплений. Ну, зараз вже розмови поки що про наш власний термінал не ведуться останніми роками, а от принаймні польський газ ми можемо вже найближчим часом почати отримувати. А є для цього термінали відповідні? Да, в Синоусті, в Польщі. Його він так сказати, вже є, його збільшують. Ну, там де можемо брати декілька мільярдів кубів звідти. Угу. І поляки свою систему пропонували і Німеччині. Вони там трансбалтійський газогін тягнуть з Північного моря. Тобто вони створюють джерела постачання, диверсифікують, щоб не залежати від Росії. Росії вже заявили, що в 22-му році припиняють брати російський газ, оскільки вони, ну, власні інші джерела собі забезпечують. Ну, власне, там в них диверсифікуються джерела, створюються ринкові умови функціонування, нам треба брати приклад. Ну, ми зможемо звідти брати газ, певні обсяги. А якщо говорити про газ власного видобутку, отут наростити потужності, цілком реально чи ні? Це реально, але, на жаль, щось там пробуксовка йде, особливо з Укргазвидобування. Там останні декілька років величезні кошти були, коли піднялися ціни на газ, під 2 мільярди були доларів інвестиційні кошти в Укргазвидобування, які не могли освоїти просто. Це мусило бути йти на розвиток видобутку. За всіми показниками цього було достатньо, щоб активно нарощувати видобуток, але щось весь час заважало. То спецдозволи не дають, то ще щось. Там пробуксовка, це, на жаль, факт. Тобто там треба розбиратися, з яких причин це питання не рухається належним чином. Угу. Ну і, власне, питання по Північному потоку 2, особливо з отруєнням Навального, набрало такого нового звучання, оскільки і Сполучені Штати наголосили на введенні жорстких санкцій проти будівництва Північного потоку 2. Ну і Сполучені Штати закликають владу Німеччини переглянути подальшу співпрацю з Росією щодо продовження завершення будівництва газопроводу Північний потік 2. Ну, уряд Німеччини, ну, принаймні пані Меркель такі доволі складні заяви робить останнім часом, там вона чітко сказала, що будуть продовжувати, потім вона якось сказала, що подивимося, але це питання буде вирішуватись на загальноєвропейському рівні, коли будуть говорити про санкції. Ну, я думаю, вона сподівається, що є ж проросійські там члени, які, ну, такі радикальні заходи не підтримують. Там є проблеми в Німеччині на політичному, на економічному, там доволі високі кошти, серйозні кошти вложили туди німецькі бізнесмени в цей проект. І якщо вже, значить, закривати цей проект, там з ними доведеться вирішувати фінансові питання. Але будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд і питання безпеки візьмуть верх по відношенню до суто економічні і локальні питання, ну, як для цього питання німецького бізнесу і певних політичних кіл, ну, зокрема, соціал-демократів, які традиційно підтримують, ну, стосунки з Росією. Ну, це німецьке, я маю на увазі соціал. Тому сподіватися, що вкупі, це ж є ще позиція штатів, доволі серйозна з цього приводу, вкупі все ж таки зупинять цей проект. І для України це буде серйозна перемога не тільки з точки зору економіки, а і з точки зору підтримки, все ж таки, сигналу, що Україна має серйозну підтримку, в тому числі економічну, з боку союзників. Угу.
Тобто це означає певну перемогу в економічному сенсі, політичному, міжнародній підтримці, і це означає, що експорт газу через українську трубу на Європу ми будемо продовжувати. Транспортування газу, транспортування, так. Так, це буде все ж таки, ну, там угода укладена, звичайно, щодо транзиту газу mm-hmm. російської території України, але ж ми знаємо, як угоди з Росією працюють. Mm-hmm. Тому відсутність Північного потоку-2 – це буде гарантія того, що не втратимо транзитний статус. Стосовно безпеки, от буквально днями у Чабанах був вибух на газопроводі, саме на тому газопроводі, який транспортує газ до Європи. Чому виникають такі ситуації, як убезпечитися на майбутнє, пане Сергію? Це був витік газу, ну, це технічна неполадка. Це дуже, значить, нечасті випадки, це раз на 10 років щось подібне відбувається, бо все ж таки наша ГТС доволі надійна, продовжує залишатись. Але треба, ну, два моменти звернути в цьому зв'язку з цим інцидентом. По-перше, лишній раз підтверджено, що наша ГТС дуже надійна. Тобто абсолютно ніяким чином не вплинула ця подія на режим постачання, ну, транспортування газу до Європи. У нас диверсифікована система, ну, є завжди чим компенсувати ділянку, яка вийшла з ладу. Це перше. І друге, що все ж таки останні роки, ну, останні років 5, зменшилися обсяги фінансування ремонтних робіт на газотранспортні системи. Ну, це пов'язано з тим, що зменшились обсяги транспортування все ж таки з 2014 року, і значить, там менше коштів стало. Ну і плюс відсотків з коштів, які все ж таки ми отримаємо, набагато менше відсоток використовується на обслуговування газотранспортної системи. Це питання треба вирішувати, оскільки, ну, наша ГТС, як би не було, все ж таки потребує уваги, і ми дуже сподіваємося, що ми збережемо транзитний статус, і буде ця ГТС працювати, і вона щонайменше потрібна для транспортування газу нашим внутрішнім споживачам. У наступному році можуть зменшитися обсяги фінансування субсидій до 36 мільярдів гривень. Принаймні, такі показники уряд показав попередньо у проєкті бюджету на наступний рік. Як це може позначитися на платежах українців, адже ми і нині бачимо суттєву, значну кризу неплатежів серед населення за житлово-комунальні послуги? Ну, дивіться, ми бачимо, в зв'язку з економічними негараздами, ну, зокрема, в зв'язку з коронавірусом, погіршились надходження в бюджет, і там його таким чином балансують. Але в наших умовах це призведе лише до, як ви слушно наголосили, до погіршення платіжної дисципліни. Тобто воно і зараз різко погіршилось. Якщо зменшити субсидії, то це ще є. Ну, тобто ні до чого доброго це не призведе в нинішніх умовах. Просто якщо в людини нема грошей, то вони ж і стане ще менше, вони ж зверху не впадуть. Просто буде ще гірше платити. І це зараз не можна такого робити. Я розумію, що там проблеми з бюджетом, але за нинішніх умов треба шукати інші шляхи, бо зменшення субсидій, ну, я ж кажу, що воно просто призведе до погіршення платіжної дисципліни. А як владі змусити все ж таки українців платити, як, скажімо так, зменшувати оцей відсоток неплатежів, адже і у Верховній Раді деякі є законодавчі ініціативи щодо реструктуризації відповідного боргу. От, на вашу думку, потрібно реструктуризовувати чи ні, чи все ж мають заплатити ті, хто користується послугами, да? І ще одна така законодавча ініціатива запропонована, якщо маєш там певну заборгованість за житлово-комунальне господарство, не зможеш там виїхати за кордон, і автоматично із твоєї зарплати буде якийсь відсоток там списуватися. Чи може це покращити ситуацію? Ну, це не вирішення питання і відтермінування. Всі питання з заліками, там, з реструктуризаціями, кредитними якимось моментами, вони лише відтерміновують проблему. На жаль, ще ж виникає ситуація, коли люди звикають, що можна не платити. Ну, якщо ситуація буде там. Продовжується довгий період така. І питання такої політики і штрафування також не вирішить.
Це дуже складна проблема. Звичайно, все, що ви сказали, треба робити. Але треба мати на увазі, що треба і вживати заходів щодо комплексних заходів щодо покращення платіжної дисципліни. Ну, я вважаю, що підвищення штрафів, як намагаються зараз робити, це не вихід, тільки це може загнати ситуацію в глухий кут. Ну, зараз погіршення дисципліни має об'єктивні підґрунтя, пов'язані з коронавірусом. Просто нарахують великі штрафи, збільшать борги, нічого іншого не вийде. Тискувати треба, є інші шляхи. Ну, наприклад, у Франції ви не купите білет на літак, якщо у вас заборгованість є, типу комунальних платежах і так далі. Тобто, які моменти треба використовувати? Цільове субсидування, інші шляхи стимулювання платіжної дисципліни. Тобто, оці заходи з реструктуризацією повинні, паралельно йти з заходами, пов'язаними з стимулюванням покращення платежів. Тоді це буде працювати. І разом з тим прем'єр-міністр говорить про те, що в Україні найнижчі ціни на газ за останні 5 років. І з цим погоджується більшість експертів. Вони знизилися в зв'язку з тим, що і в Європі знизилися. Європа зараз насичена газом, це правда. Будемо сподіватися, що зараз ціни підвищують в зв'язку з опалювальним періодом початком. Дещо підвищили світові ціни нафту, відповідно, на всі енергоносії, але все одно вони невисокі. Тому будемо сподіватися, на зниження цін, які є в Європі і які ми також у себе відчули, він залишиться таким. Оскільки світові ціни на нафту все ж таки. А якщо говорити про ціни на електроенергію, порівнювати з європейськими? Адже за останній період часу вони також зросли, от буквально за серпень місяць подорожчали ціни на 8,5%, якщо порівнювати з європейськими цінами. У нас поки що для населення невисокі ціни, низькі ціни, одні з найнижчих, а для промисловості в нас вже давно європейські ціни. Періодично вище, наша промисловість вище сплачує. Тому нам обіцяють в жовтні різке підвищення цін на електроенергію і різке, і нас найближчим часом обіцяють перевести на ринкове ціноутворення, коли вже не буде фіксуватись якийсь соціальний рівень цін, а ми будемо працювати на ринку. Скажу лише, що в світі, в країнах, де таке ціноутворення, населення сплачує відсотків на 20 більше, ніж промисловість. Все до навпаки, да? Сьогодні промисловість сплачує більше. Населення сплачує більше і за газ на промисловість на 15-20%, оскільки промисловість більш бажаний споживач, населення програє боротьбу за дешеві ресурси енергії, плюс складніше постачати, тобто більше витрати на постачання електроенергії і газу. З електроенергії ми споживачі по другому класу напруги, тобто там більше підстанцій потрібно і так далі. Тобто тут треба очікувати, експерти кажуть про щонайменше двократне зростання цін для населення. Це також сезонний період, пов'язаний з початком опалювального періоду, чи ні? Це вже не сезон, це вже пов'язано, електроенергетика так не відчуває сезон, як газ по газу. Але це, скажімо, етапність реформування. Вже підійшли до того етапу, коли повинні переводити населення також на ринкове ціноутворення. І це обіцяють час. А якщо порівняти ринок газу, ринок електроенергії, який от краще запрацював тут у нас в Україні? Адже на ринку газу ми маємо сьогодні одного єдиного монополіста, тому і не маємо такої певної конкуренції, за рахунок якої б мали б зниження ціни на газ. Як тут, на цьому ринку? Як ви оцінюєте ситуацію? Не можна сказати, що маємо монополіста, але ж такі ознаки монополії є, оскільки, я ж кажу, що більше половини газу «Укргазвидобування» нам постачає. Є різні постачальні компанії для промисловості, а населення продовжує отримувати газ від єдиного постачальника. Це облгази, вони зараз там по-іншому називаються, але це все одно ми маємо монопольного постачальника. Цю ситуацію зараз намагаються зламати. В нас є право вибирати собі постачальну компанію, але хто ж піде шукати? Так уявити собі, що населення
десь іти, шукати, і все одно це буде той самий газ з того самого джерела, і ціна практично та сама, якщо не більше. Тому ця дія суто формальна, і поки не буде диверсифіковані джерела постачання в країну належним чином, ми будемо мати монопольний ринок. На електроенергетиці ситуація ще гірша. Ще гірша. Ввели ринок абсолютно непідготовленим чином. Там взагалі монополія, там три компанії мають до 90% ринку. Компанія ДТЕК «Енергоатом» і «Укргідроенерго» фактично до 90% ринку контролюють. Тому ми маємо абсолютно монопольний ринок. І там зараз виникають дуже неприємні ситуації, коли ми бачимо, що витісняють дешеву електроенергію. Атомну у нас, атомка працює зараз на 40%, коли за кращих часів, коли все було гаразд, там більше 50 ми мали, це дешевої атомної енергії. Маємо механізми, які дозволяють купувати на ринку, знову ж таки, ту саму електроенергію атомну, нижче собівартості і так далі. Там дуже погана ситуація. Що там відбувається, там потрібно наводити порядок. Це абсолютно був поспіхом впроваджували, проводилися ці реформи, не підготовлені ніяким чином, тому там щось, там треба рятувати нашу енергетику, там дуже недобрі процеси. Дякую за розмову, Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань, був гостем нашого ефіру. І дякую вам, глядачі, що були разом з нами, залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.